Всім привіт! Мене звати Дмитро і ви на каналі Secure.ua. Сьогодні ми розкажемо вам про новий девайс від компанії AJAX – Outlet Type F Javeler. Раніше ми були знайомі з накладною розумною розеткою AJAX Socket і нарешті ми маємо вбудовану розетку з функцією моніторингу споживання електроенергії. Універсальний пристрій, складові якого можна комбінувати залежно від поставлених завдань. Outlet приваблює лаконічним дизайном і відмінними апаратними можливостями. Пристрій гармонійно впишеться і в затишний домашній інтер'єр, і у простір в стилі хай-тек. Розетка може стати непомітним або акцентним елементом на стіні. Завдяки універсальному дизайну Outlet може встановити вдома, в офісі, на виробництві чи де завгодно. Після ремонту ви легко можете замінити передню панель розетки на панель іншого кольору. Всього представлено 8 кольорів. Кришка Outlet складається з двох елементів – передньої панелі та кришки, що закриває отвір з контактами. На кришці розетки є зручна сенсорна кнопка, і з нею можна швидко вмикати і вимикати електроприлад. І для цього не потрібно щоразу відкривати застосунок. Глибина реле для Outlet Core 38 мм, тому розетку можна встановити замість старої без заміни стандартної монтажної коробки та електропроводки. Монтаж займе до 7 хвилин, аналогічно з встановленням звичайної розетки. Під'єднати до хабу можна через сканування QR-коду в застосунку AJAX. Налаштовується Outlet теж за кілька кліків. Давайте тепер трохи про технічні характеристики. Outlet Javeler – це залізо, що витримує час. Реле розраховане щонайменше на 150 тисяч перемикань. Це близько 50 років експлуатації. Розумна розетка витримує навантаження до 3 кВт і має захист від перенавантаження за струмом, від перепадів напруги та перегрівання. А споживає Outlet всього до 1,5 Вт. Також в розетці є вбудоване м'яке LED-підсвічування, що сигналізує про стан поточного навантаження. Можливості Outlet найкраще розкриваються в сценаріях автоматизації. Ви можете автоматично вимикати розетки за розкладом або вимикати їх у випадку пожежної тривоги або якщо систему встановлюють під охорону. Або створіть сценарій, за яким прилади вмикаються за розкладом чи одночасно з розумним вимикачем світла Light Switch Javeler. Виходячи з дому, встановіть систему під охорону. Усі енергоспоживаючі прилади буде автоматично вимкнено. Праска, обігрівач і тостер більше не становитимуть загрози пожежі. А пожежні датчики миттєво реагують на задимлення або підвищення температури у приміщенні. Створіть сценарій автоматизації, щоб усунути потенційну причину займання. Екосистема AJAX використовує проприєтарний протокол Javeler для захищеного двостороннього радіозв'язку. AJAX Hub забезпечує можливості розетки Outlet. У разі втрати зв'язку хаба з сервером, сценарій автоматизації продовжують працювати за планом. А замовити дані розетки чи всі девайси AJAX ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!